Студенти педагогічного університету танцювали у вишиванках. Патріотичний флешмоб – один із заходів, присвячений 74-й річниці навчального закладу. Що хотіли у такий спосіб донести громадськості молоді люди, розкаже Ірина Худоба. Такий танцювальний флешмоб, розповідають, в університеті тут проводять вже не вперше. Однак цього року він особливий тим, що присвячений ідеї єдності нашої країни. За основу ми взяли пісню гурту «Sky» «Ми разом». І відповідно на основі цієї пісні гурту «Sky» «Ми разом» буде відбуватися весь сам флешмоб. Ідея флешмобу – наголосити, що ми єдині, і Східна Україна, і Західна Україна, і тільки в єдності наша сила. У дійстві, запевняє Володимир Брославський, взяли участь представники чи не всіх факультетів. Зголошувалися студенти заздалегідь і попередньо проходили підготовку. Серед них як дівчата, так і хлопці. Молоді люди кажуть, це не просто цікаво, а й дозволяє знайти нових друзів. Просто активно брати участь в університеті. Це цікаво проводити час. До речі, багато нових знайомств дівчат дізналися, інших факультетів. Не знаю, мені це просто подобається, соціально активним бути разом зі всіма. Багато такого нового знав, познайомився також. Ну, прикольно це. Прагнення до національної єдності продемонстрували не лише безпосередні учасники дійства. В університеті провели своєрідний день вишиванки. Відтак, чимало студентів і викладачів прийшли на пари у національному вбранні. Сьогодні гарне свято, і ми вирішили вдіти вишиванки, тому що це символ України, української влади. Ми українці, і ми гордимося цим. Приєднатися до всього університету і підтримати цю акцію у вишитій сорочках прийти. Ми вирішили так сказати українському народу, що от вишиванці – це круто. Сьогодні таке свято, ми вирішили сьогодні, ну так, всі вдітися в український одяг, підтримати традиції України. Просто цим підтримати, не знаю, зараз, не знаю, зробити свято сьогодні для себе, одним словом, можна і так сказати.